22 червня 1941 року о 3 годині 30 хвилин фашистська Німеччина без оголошення війни здійснила напад на Радянський Союз. У складі її військ налічувалося 190 дивізій, а це 5,5 мільйонів солдатів та офіцерів. Сучасні історики беруть під сумнів панівну у радянській історичній науці тезу, ніби одна із головних невдач радянських військ на початку війни – це неочікуваність нападу. Версія ця належить Йосипу Сталіну. Як відомо із документальних фактів, радянське керівництво регулярно отримувало інформацію про підготовку Німеччини до війни. Тим не менше, у Другій світовій війні загинуло 50 мільйонів людей. Друга світова війна, наймасштабніша в історії людства, почалася 1 вересня 1939 року і тривала до 2 вересня 1945, коли на борту лінкора «Міссурі» підписано капітуляцію Японії перед союзними державами. Друга світова війна значно вплинула на долю людства. У ній брала участь 61 країна. Це 80% населення Землі. Воєнні дії відбувалися на територіях 40 країн. До Збройних сил було мобілізовано 110 мільйонів осіб у всьому світі. Загальні людські втрати досягли 55 мільйонів осіб. Із них загинуло на фронтах 27 мільйонів. Цю сумну дату вшанували в Коломиї. Представники влади поклали вінки до пам'ятника на площі Скорботи. А члени організації партії регіонів о 4-й ранку запалили там свічки, а також відвезли 4 ветеранам війни продуктові пакети. Вшановують тих людей, які прийняли участь, а багато з них і загинуло, значить, у Великій Вітчизняній війні. Люди звільняли землю, боролися по різних сторонах барикад, як проти російського режиму, проти німецької окупації, але всі вони боролися проти фашизму. Це є трагічна подія в житті нашого, зокрема українського народу, оскільки в цій війні найбільше постраждав український народ. Більше 10 мільйонів людей загинуло в цій війні. Вшановуємо таким способом пам'ять цих людей. По ініціативі президента України Віктора Федоровича Януковича на всіх місцях масового поховування загиблих воїнів у Великій Вітчизняній війні здійснено покладання квітів і здійснено запалювання свічок. Зібрався колектив, який відзначив цю скорботну подію, річницю початку Великої Вітчизняної війни, покладанням квітів на могили полеглим воїнам і покладання вінка до пам'ятника героям у нас. Загальні демографічні втрати України, включно із убитими, жертвами концтаборів, депортованими, евакуйованими і тими, що рушили у вигнання разом із відступаючими нацистами, становлять не менше 14 мільйонів чоловік. Фактично втрати українського народу становлять майже 44% від загальних людських втрат Радянського Союзу. На руїни перетворилися 720 українських міст і містечок, 28 тисяч сіл. І все це зробили не тільки нацисти, а й радянські війська під час відступу, стверджують історики.